56 центрів надання адміністративних послуг. Саме стільки так званих ЦНАПів функціонує на території Дніпропетровщини. Однак лише 9 з них підпорядковані об'єднаним територіальним громадам. Мета всеукраїнської програми «ЮЛІТ з Європою» – створити центри адмінпослуг в кожній громаді. ЦНАП має функціонувати в кожній об'єднаній територіальній громаді і максимально задовольняти послуги населення за принципом супермаркету послуг. Це державна реєстрація бізнесу, речових прав на нерухоме майно, громадських об'єднань, земельних ділянок, реєстрація, зняття з реєстрації місця проживання осіб, послуги населенню щодо оформлення та видачі біометричних паспортних документів. Крім того, це послуги архітектури. Згідно програми «ЮЛІТ», об'єднані територіальні громади зможуть створити або модернізувати ЦНАПи майже безкоштовно. Фінансування забезпечить Євросоюз, зокрема Швеція, Естонія, Данія та Польща. Програмою передбачено надання матеріальної допомоги, як то придбання комп'ютерної техніки, придбання меблів, програмного забезпечення, надання, перш за все, інституційної допомоги, проведення навчання персоналу, проведення тренінгів, відвідування кращих ЦНАП України. У деяких нових ЦНАПах за кошти ЄС впровадять систему електронної черги. Також у планах створення мобільних центрів адмінпослуг. Перший етап європейської програми завершується вже у квітні. В рамках початкової фази йде створення чи модернізація 26 ЦНАПів в 14 регіонах України. 20 із 26 пілотних ЦНАПів вже відкрито по всій Україні. Решта почне працювати вже за кілька місяців. Наступний етап – весняний конкурс. Найкращі проекти ЦНАПів, подані територіальними громадами, втілять у життя. Передбачено, що до 2020 року до 600 ЦНАПів буде створено або модернізовано. Втім, конкурс матиме обмеження. Програма не буде працювати з громадами, в яких кількість жителів менше 5 тисяч. Тому невеличким громадам пропонують об'єднатися та відкрити один ЦНАП на двох. Його центральний офіс розташується в одній ОТГ, а філія – в другій. Послухати про можливі виходи з подібних ситуацій приїхали представники 60 громад Дніпропетровщини. Серед них 4 новостворені, які розпочнуть свою діяльність лише у квітні. Учасникам інформаційної сесії розповіли, як створити центр надання адмінпослуг з нуля. Які ризики та перспективи з цим пов'язані. Значить, що хочеться дізнатися? По-перше, практику інших громад, чи дійсно це надало такий результат, на який вони очікували, чи дійсно виправдовуються ті витрати навіть на утримання персоналу, і, звичайно, чи зручно це населенню. Враховуючи досвід інших громад, на створення ЦНАПів іде від 5 до 12 місяців. Учасникам сесії розповіли, як подати заявку на конкурс. Подібні інформаційні заходи вже пройшли на Волині та в Івано-Франківщині. Протягом наступних 2 тижнів проінформують 22 області України. Юлія Бублик, Олександр Височин. Новини 9 каналу.